видатків на офіс президента, і ось за словами експертів, ці гроші, які мають для мажоритарників зіграти визначальну роль там на майбутніх, очевидно, виборах. Це от про що? Я вже думала, що ми давно відходимо від цієї історії про хабарі, які там нібито там ось таким чином народні депутати можуть перерозподілити гроші для того, щоб задобрити свій округ і потім там голосувати відповідно якимось чином. А ні, виявляється? Ні, ви знаєте, в нас немає закону про лобізм, тому його прописують в бюджеті в вигляді підтримки громадян певної території, за якими закріплені певні депутати, які обираються з цієї території. Це виглядає дуже, так би мовити, закамуфльовано, соціально, і начебто так і треба. Тоді ці депутати в залі натискають зелену кнопочку, і ці кошти розподіляються. Ну, з іншого боку, за мажоритарників голосували саме тому, щоб вони відстоювали там інтереси певної територіальної громади. Наскільки я розумію, ну от, як виборець, так? Правильно, я би, очевидно, правильно хотіла, щоб депутат від мого округу все-таки був представником інтересів нашого регіону. Правильно, підказав тільки що експерт, що куди ці кошти підуть і хто їх проконтролює. І якщо ці кошти будуть на окрузі використані, наприклад, на інфраструктуру, освіту, управління, робочі місця. Тобто, куди, от ми подивимося. А в нас є механізм контролю за такими коштами, використанням таких коштів? Знаєте, коли я чую про те, що в Україні дуже потужне громадянське суспільство, це означає, що ці механізми мають бути. Тільки от ті, хто заявляють про потужне громадянське суспільство, хай вони розкажуть, як в цих місцевих територіальних громадах розвинути громадянське суспільство, де є які громадські організації, які змогли на цей момент проконтролювати ці, скажімо так, розподіли коштів, найголовніше посадити корупціонерів, які ці кошти неправомірним чином розподілили. Поки що ми такого сильного громадянського суспільства не помітили. Тому питання ЄС, насправді, вони нам дають кредит, аби тут хоч якось утримувати оцю хитку систему балансу. Але вони не можуть проконтролювати, куди підуть цих 600 мільйонів, і чи вони дійдуть за призначенням для створення якоїсь користі в Україні в розумінні інфраструктури, робочих місць, освіти, тобто щось, що дасть розвиток Україні на майбутнє. Чи вони просто будуть проїдені чиновниками, тому що вони їх спишуть на додаткове будівництво? Хіба їм це принципово важливо? Для них важливо, щоб був збалансований бюджет, щоб ми змогли потім ці гроші повернути. Ну, хіба їм... Ми повернемо державними гарантіями. Цими державними гарантіями виступлять корисні копалини, які вони і так черпають. І, відповідно, Національний банк, золотовалютні запаси і земля. Ну і давайте рухатися до іншої теми, поговоримо про...